Сьогодні міський голова Сум Олександр Лисенко від себе особисто і своєї родини передав позашляховик військовим на передову в підрозділи, які сформовані у Сумській територіальній громаді. Авто перед відправкою освятив владика Мефодій. Це вже 13-й позашляховик від Олександра Лисенка сумським воякам. Хочу сказати, що ми далі також будемо продовжувати цю ініціативу. Я також хочу тут звертатися до всіх, хто чим може. Треба допомагати сьогодні нашим Збройним силам не тільки виконувати свою роботу на робочому місці, а ще також і в вільний час власними коштами, власними можливостями, власними силами допомагати сьогодні як волонтер. Ми повинні сьогодні всі бути волонтерами, тому що хлопці чекають нашої допомоги, вони виконують бойове завдання, їм треба сьогодні бути мобільними, їм треба сьогодні позашляховики, які можуть рухатися по складній почві, рельєфу землі і в складних умовах. І це ми робимо це і для добровольчих формувань на території нашої громади, які несуть службу. І також це вже не перший автомобіль, який йде сьогодні на сход нашої держави тим хлопцям, які саме на сході сьогодні на позиціях знаходяться, і їм сьогодні потрібна також наша допомога. Ми не зупиняємося на цьому, ми далі продовжуємо роботу, ми спілкуємося з військовими і далі шукаємо автомобілі, які будуть захищати нас. Позашляховик, який зразу відправився на передову, завантажили утеплювачами, газовими балонами, інструментом для облаштування позицій і новорічними подарунками воякам. Голова Сумської міської територіальної громади наприкінці року прозвітував про роботу виконавчих органів міської ради. Рік 2021 був роком суцільних карантинів і локдаунів, але вони тільки підштовхнули до розвитку сучасної якісної медицини в Сумах. Також працювали над економікою громади, наповнювали бюджет, розширювали міжнародну співпрацю. Олександр Лисенко підкреслив, саме 2021 рік став фундаментом для нашої незламності у році 2022. Тепер, каже очільник громади, маємо інші пріоритети – обороноздатність, енергетична безпека, соціальна підтримка мешканців і обов'язково військових та бійців тероборони. З війною адаптувалися вже до нових реалій. Так почали робити у школах і дитсадках укриття, і вже є позитивні прогнози. У нас по багатьох школах завершується будівництво захисних споруд, об'єктів укриття. І там, де вже ми на стадії завершення, де вже можна користуватися, де вже відповідні попередні висновки будівельних організацій і структур, які приймають в експлуатацію, є, ми там здійснюємо вже більш змішану, ніж онлайн-систему. У нас майже вже всі школи ходять 3 рази на тиждень на навчання. Деякі школи вже повністю ходять на навчання. Я не буду казати поки що які, тому що тут відповідальність і директорів, і саме управління освіти. Але ми рухаємося до того, щоб ми в наступному році, ми в лютому місяці, мали можливість в усіх школах проводити навчання офлайн. Місто допомагає мешканцям у боротьбі за світло, виділяють частину грошей на придбання генераторів. Якщо у вас є старший будинок, ОСББ, можливо, повноважена особа, або просто колектив зібрався і купив на свій під'їзд, на свій будинок генератор, ми 50% вартості генератора відшкодовуємо. На це ми виділили вже перші 1,5 мільйона, і зараз чекаємо звернення і будемо цю суму вже збільшувати, якщо буде потрібно. Бізнес теж не залишається поза увагою влади. Сьогодні бачимо, що бізнесу складно, але для цього ми приймаємо рішення про відтермінування відповідних сплат, звернення до податкової щодо зменшення навантаження податкового. Наші місцеві податки ми також оптимізуємо. Цим ми можемо допомогти. Саме безпосередньо закупівлю генераторів ми поки що не допомагаємо, тому що ми робимо це для шкіл, для садочків, для соціальних наших структур. Це в першу чергу. Якщо потрібна допомога, ми можемо розглядати тільки допомогу при особистому зверненні якомусь підприємству, якщо вони звертаються. Серед великих підприємств ми працюємо, тому що розуміємо, що це великі колективи. Але також не все залежить від нас, тому що, ну, на жаль, ми не включаємо і не виключаємо. Не вмикаємо і не вимикаємо. Але ми можемо розглядати можливість переналаштування систем постачання електроенергії разом з нашим комунальним підприємством «Обленерго» працює, щоб це було справедливо. Важливий момент – лікарні. Їм забезпечені всі умови, аби працювали без збоїв.
Запаси є у всіх лікарнях. По-перше, генератори є у всіх лікарнях, по-друге, і не один. І також запас палива. Запас палива є на тиждень і резерв на місяць. В лікарні на тиждень і в нас резерв на місяць для них. Ми централізовано закупили, централізовано його зберігаємо в відповідному місці. Це, не буду казати скільки, це десятки тонн десь палива і бензину. А ще проводять оптимізацію у структурі виконавчої влади. Олександр Лисенко каже, все відбувається за законом і з урахуванням доцільності. Ми вже провели сьогодні оптимізацію двох департаментів. Плануємо ще, можу зараз розкрити, це не є секретом. Ми готуємо також оптимізацію ще декількох підрозділів Сумської міської ради. Дійсно, скорочення буде. Кількість скорочень, це плануємо, це мінімум 10% скорочення від цього апарату. Яким чином це буде відбуватися, залежить багато в чому це від прийняття рішення депутатським корпусом, тому що наші пропозиції завжди йдуть на сесію. Серед депутатів бачу порозуміння даної ситуації, і я думаю, що ми будемо в цьому плані рухатися. Головне ж, я наголошував на тому, щоб це було ефективно, щоб скорочення не приводили до того, що якийсь напрямок буде оголений і, можливо, якісь напрямки не будуть так працювати ефективно, як потрібно. Сьогодні ми кажемо про ефективність роботи відділів і управління, яке пов'язано з безпекою і обороною. Це створення нового управління муніципальної безпеки, яке об'єднує в собі ДСНС і співпрацю з правоохоронними і органами правопорядку і з військовими. Цей напрямок дуже важливий. І тут же під час звіту відбувся один історичний момент. Набрало чинності рішення депутатів Сумської міської ради про дерусифікацію топонімів. У нас з вами є сьогодні проспект Свободи, проспект Перемоги, вулиця, присвячені нашим героям, ЗСУ, теробороні, Добробатам. Я зараз підписую дане рішення, яке за ініціативою всіх фракцій і груп депутатів, зараз депутати присутні в цій залі, було прийнято вчора, зміни внесені, що воно вступає в дію після його підписання. Підписано, вступає в дію. Уже майже рік незламності очільник Сумської громади дякує своїй команді за роботу, а мешканцям за співпрацю. Залишається єдине – разом і до перемоги. Протягом 5 днів від Сумської міської ради для пільгових категорій дітей у Сумському обласному театрі для дітей та юнацтва даватимуть виставу «Новорічні пригоди веселих зайченят», прем'єра якої відбулась 17 грудня 2022 року. Перед виставою на малечу чекатиме привітання від Святого Миколая. Керівник театру Микола Юдін говорить, дарувати дітям святковий настрій – це саме те, заради чого працює весь колектив. Що може бути важливіше за дітей? Тому от якраз за ініціативи мера у нас повинно бути десь там 4-5 таких заходів, як сьогодні, тобто збирають кращих, ну, мабуть, це не зовсім правильно. Сьогодні збирають всіх, хто найбільше потерпів від цієї ситуації, в якій ростуть діти. До привітань приєднався і очільник Сумської громади Олександр Лисенко. Говорить, попри непрості часи, діти матимуть свята і подарунки, бо саме в дитинстві різдвяно-новорічні свята сприймаються як казка і диво. По-перше, хочу сказати, що мені дуже приємно зараз знаходитися перед вами на цій сцені, говорити ці слова, звертатись до вас, а по-друге, ще й почесно. Тому що, коли перед дітьми виступаєш, знаєте, згадуєш себе маленьким, це я до дорослих зараз звертаюся, і згадуєш, які ти мав тоді бажання. Як ти зустрічав Новий рік? Як за своїми товаришами, маленькими ж такими друзями, дівчатками, хлопчиками готувався до Нового року? Зрозуміло, зараз трошки, це для дітей вже кажу, шановні дітки, трошки інша ситуація, для вас точно трошки. Тому що ми, дорослі, розуміємо, яка ситуація зараз, але для вас вона повинна бути завжди спокійною, завжди святковою. І ви повинні відчувати, що для нас, батьків, нічого немає дорожчого, ніж ви, ваше здоров'я, ваше життя, ваш настрій, ваші посмішки, ваше майбутнє, ваше
щоденне відчуття свого життя. Ви знаєте, я хотів би зараз звернутися до всіх діточок, тому що, в принципі, маю таке доручення, тому що зараз мене представляли, кажуть, що я міський голова міста Суми. Ну, це не завжди так буває. Є часи, коли я працюю разом з Святим Миколайчиком і, відповідно, робимо деякі справи. Ви знаєте, що ми по батькові Миколаєвич, тому і працюю з Святим Миколаєм в певні дні. І зараз я повинен вас спитати, скажіть, на Святого Миколайчика під подушкою у вас були подарунки? Були, так? Якщо у вас були подарунки, значить, ви були слухняні. А різочка була у когось? Не було. Бачите, ні у кого не було різочки, значить, ви всі цілий рік слухались батьків, слухались старших, слухались вчителів, викладачів в садочках. Ви були чемними, слухняними, правильно поводились. Я хочу вам від себе особисто, від Святого Миколайчика, зараз за це подякувати. Ви молодці, і хочу також вас привітати і передати вам слова поздоровлення від Святого Миколайчика, побажати вам здоров'я, щастя, посмішок, гарного настрою завжди, щоб все, що ви захотіли, воно завжди все збувалося. Зрозуміло, що ви хочете гарно проводити час, мати гарні іграшки, спілкуватися зі своїми маленькими друзями, колегами, товаришами, хлопчиками, дівчатками, такими самими, як ви. Також напередодні нового, а далі знаєте, яке свято у нас наступне? Новий рік. І ми з вами зібралися зараз подивитися різдвяну казку, підготуватися до отримання гарного настрою і підготуватися до Нового року. І я думаю, що ви точно будете загадувати бажання на Новий рік. І, до речі, я зараз звертаюся не тільки до дітей, а до дорослих також. Я думаю, всі ми точно знаємо, яке бажання ми будемо загадувати під Новий рік. Жодних бажань, крім перемоги, це стосується точно дорослих, і ми так це зробимо обов'язково. Бо інших бажань сьогодні і, мабуть, інших планів, мрій, не тільки усіх присутніх тут, в тому числі і присутніх військових. Дякую всім нашим військовим присутнім за те, що ви, шановні дітки, і ми всі з вами можемо зібратися в цьому місці. Дякуємо їм за те, що коли лунає повітряна тривога, а ми з вами впевнені, що нас захищає наше ППО. Що нас захищають ті, хто сьогодні в окопах, ті, хто сьогодні в військовій формі. І також ті, хто сьогодні і волонтери допомагають нашим військовим. Тому що ми розуміємо, яка ситуація в країні. Але якби не все не відбувалося зараз, все одно буде наша точно перемога. І ми це з вами обов'язково загадаємо. Цього замало. Тільки згадати бажання, а треба ще її робити. І президент України каже, що кожен на своєму робочому місці. Я не буду розшифровувати, що треба робити, але ми знаємо, що треба робити, як треба працювати і підтримати один одного. А нашим діточкам, хочу ще раз сказати, ви знаєте, діточки, що ця вистава могла б не відбутися. І мені інформація надійшла про те, що Святий Миколайчик щось там мав сумнів, що відбудеться вистава ця. І я з'ясував і отримав від нього чітке завдання. І ми з колективом терміново попрацювали, з нашим управлінням культури попрацювали. І вас оповістили про те, що вистава буде, ніякого зриву не може бути. І ніяка нам, ні повітряна тривога, нічого нам не завадить, бо у нас є сьогодні захист. Ми розуміємо, що наше ЗСУ, в яке ми віримо на 100%, впорається з усіма проблемами, які у нас є сьогодні в державі, на нашій землі. А вам, діточки, ще раз хочу побажати гарного просмотру, гарного настрою, гарних подарунків під ялинку, тому що я точно думаю, що ви їх будете вранці чекати і будете бігти і дивитись, що ж там таке знаходиться. Цінуйте один одного. Ви маленькі, але у вас велике майбутнє. Ми вас кохаємо і любимо. І все, що ми робимо, робимо заради
вас, наші дітки. Всього вам найкращого, з Новим роком. Шановні батьки, ще раз всім нам всього самого-самого найкращого. Головне – це миру і перемоги. І рідної землі під ногами. Шановні дітки, слава Україні! Дякую, зі святом! Начальниця відділу культури Сумської міської ради Наталія Цибульська зазначає, вже не вперше проводять подібні заходи та підтримуватимуть пільгові категорії дітей і надалі. Я вважаю, що саме такі заходи потрібні в першу чергу дітям. І цей настрій потім передасться батькам. І всім буде дуже добре, тому що в наш час треба позитивні емоції, обов'язково. Після вистави на кожну дитину чекатиме солодкий подарунок від міської влади.